Сумські бейсболісти готуються до останнього туру регулярного чемпіонату України у вищій лізі. Бейсбольний клуб «Ворони» грає у північно-східній групі дивізіону «Б». На останньому тренуванні побували наша Марина Максименко. Сумські «Ворони» розпочинають тренування на малому полі у парку Кожедуба біля літньої естради. Спершу розминка, потім починають роботу у парах з м'ячами. Серед гравців – 16-річні хлопці, з них і Богдан. Тренуються 6 років, 3 з них – зі старшими гравцями. Зазвичай буває складно, звичайно, але хлопці допомагають мені. Ну, як вам сказати, звичайно, складно на іграх, буває страшно. Але хлопці тебе підтримують, тобі становиться легше, ти виходиш, граєш. А що подобається тобі тут відпрацьовувати? Що найбільше? Ролінги – це коли ми м'яч котиться по землі, ми його приймаємо. Передачі. Пітчинг – це коли дві людини, один стоїть, кидає тому, хто сидить. Флай – верхній м'яч. На це тренування прийшли не всі гравці. Перед туром вони відпочивають. Сьогодні тут близько 15 людей. Молоді гравці, дівчата, які грають у софтбол, і кілька хлопців з основного складу. Тренування тривають 2-3 години, збираються 3 рази на тиждень. Вадим грає в основному складі на позиції аутфілдера, виконує оборонну функцію. Ми займаємося як і більш старшими, так і з нашою молоддю. Для тренування проходять по 2-3 години у звичайному режимі. В останньому турі регулярного чемпіонату України «Ворони» прийматимуть «Бомберс» з Дніпра. В першому турі ми грали Полтава, Харків та Дніпро. От серед цих команд ми займаємо перше місце. А зараз, як там зіграють другі команди, тому що у нас аж 3 дивізіони. Тому там уже як жеребйовка буде. Відпрацьовували броски, удари бітою, ну і грали раз в неділю, ми збиралися і грали між собою. Сумські «Ворони» зіграють проти дніпровської команди на власному полі. Гра відбудеться у суботу, 20 липня, о 12:00. Марина Максименко, Сергій Мілевський, новини на ЮАСУМА.